Далі поговоримо про підтримку аграрного розвитку громад у Хмельницькому. Власне, перший етап школи успішного аграрія розпочне власну справу у сільському господарстві рослинництво. Завершено. І ми будемо дізнаватися про підсумки цього першого етапу, про учасників і, власне, які ж наступні етапи, чого навчилися учасники у цій школі. І ще згадаємо про фінансову підтримку, фінансову допомогу, на яку можуть розраховувати аграрії Хмельницької міської територіальної громади у рамках проєкту «Підтримка аграрного розвитку громади». Всі ці питання і не тільки будемо ставити фахівчині, яка долучилася до спілкування із нами через Zoom-зв'язок. Це пані Аліна Кузьмінчук, завідувач сектору із агропромислового розвитку управління економіки Хмельницької міської ради. Слава Україні! Вітаємо вас! Героям слава! Вітаю вас! Дякую, дякую вам, пані Аліно, що долучилися до нас. Отже, для початку, ми, до речі, анонсували у своїх ефірах загалом, що стартує така школа успішного аграрія, а тепер можемо дуже приємно говорити і про результати та досягнення, ну і про плани на майбутнє. Отже, дводенний інтенсив. У мене відразу ж таке питання, чи то встигли за два дні, чого встигли, точніше, за два дні навчити учасників, скільки їх було, хто до вас долучився? І чи дійсно за це такий короткий термін, як на мене, встигли викласти все, що бажали? Ну, в першу чергу, ми хотіли спочатку зробити це інтенсив, але він більш триваліший, такий період охопити, десь днів 5, напевно, щоб займалися у нас наші слухачі. Але зрозуміли, що теперішня ситуація не дає нам можливості залучити таку велику кількість спікерів, професійних людей, які могли би до нас приїхати в місто і викласти по-справжньому той матеріал, який потрібно. І в результаті підготовки організації таких бесід ми все-таки вирішили зупинитися на двох днях і приділити увагу рослинництву. Чому рослинництву і чому в лютому, скажімо так? Тому що лютий – це якраз підготовка до весняно-посівної кампанії, і люди якраз цей період можуть отримати певні знання і вже реалізувати ці знання в період весни. Тому то було і обрано цю тему рослинництво, і започаткування справи в сільському господарстві саме в рослинництві. Два дні, звичайно, трошки замало для такого об'єму, тому що перший день, 21 лютого, ми приділили більше такій темі, як менеджмент, маркетинг. У нас виступала професійна менеджер проєктів, яка надавала всю необхідну інформацію з цього питання. Другий день ми зробили більш практичним. До нас приїхали практики з Подільського університету, з Кам'янця-Подільського. У нас був декан, виконуючий обов'язків декана факультету агротехнологій і природокористування. Були практики з Київщини, а також у нас, можна сказати, цей інтенсив був змішану форму мав. Це офлайн і онлайн навчання. У нас було включення в перший день 21 числа з засновником торгової марки «Українські в'ялені томати» з Андрієм Бігленко. Він, до речі, є переміщеною особою, але він перемістився з Каховки на південь України, в Одеській області зараз перебуває. Ми, звичайно, і самі слухачі хотіли поспілкуватися з ним вживу, але вдалося лише за допомогою зв'язку, але було досить багато питань до нього, як він влаштував торгову марку, як він зараз працює і так далі. Всього, що хочу сказати, на цих навчаннях наших взяло участь близько 20 осіб. Ми провели, скажімо так, відбір. Всього було подано більше 50 заявок. Причому заявки, найбільшу кількість ми отримали в перший день, коли тільки опублікували пост з посиланням на реєстраційну форму. І це така була, напевно, відсотків 60 всіх заявників зареєструвалися в перший день. Але питання в тому, що реєструвалися до нас і люди, які з Хмельницької області. Але ми передбачаємо це лише для такі навчання були передбачені для жителів нашої громади, міста Хмельницького і навколишніх сіл, які увійшли до складу територіальної громади.
що ж ви, до речі, робили з такими зверненнями? От, здавалося б, не розраховували на таку величезну аудиторію. Куди спрямовували запит людей, які саме вже, скажімо так, не відносяться до Хмельницької міської територіальної громади? Ну, ми мусили цим людям давати відмови через те, що ми хочемо підтримувати наших людей, які планують працювати в сільському господарстві, розвивати його, можливо, крафтово, тому що ці навчання дотично, скажімо так, були розкриті теми і доданої вартості крафтового виробництва саме на основі рослинництва. Вирощування, там були люди, які, наприклад, займаються лікарськими травами, і відповідно вони хочуть робити такі фіточаї, натуральний продукт. Були люди, які виробляють, вже мають свою власну, скажімо так, хобі, яке може перерости згодом в велику власну справу, виробляють пастилу. Деякі люди не могли визначитися, наприклад, мають земельну ділянку, але хочуть щось почати вирощувати. У нас було другий день практичних занять, приїхав також внутрішньо переміщена особа з півдня України, але на даний час він перебуває у Львівській області, займається виробництвом, вирощуванням шафрану, а потім на основі, це квітка крокус, як ми вже всі дізналися на цих навчаннях, але з нього виготовляється найдорожча приправа в світі – шафран. Таким чином, можливо, у нашій територіальній громаді вже з'являться люди вже цієї весни, цієї осені ми зможемо покуштувати таку дорогу, насправді, приправу. Причому Олег Демченко якраз він і започаткував це вирощування шафрану в Україні, це на той час це було в Каховці, він говорить, що український шафран краще, ніж в тих країнах. Іран зараз славиться виробництвом шафрану, то якість нашого українського шафрану в рази краще, ніж іранського. Тому то, можливо, це спонукає людей до таких, скажімо, нішевих культур, до їх вирощування, до їх переробки. Пані Аліно, а скажіть, будь ласка, ось ви говорили про те, що бажаючих прийняти участь у цьому курсі більше, ніж ви могли одночасно просвітити, так би мовити. Чи плануєте ось цих людей, які мали бажання, але не змогли доєднатися, припустимо, пустити на другий курс навчання чи якийсь подібний захід? Ми просто провели після завершення чи в ході, скажімо так, наших навчань анкетування саме цих учасників, і вони висловили майже 100% впевненість в тому, що такі навчання необхідні, і це такий посил і меседж нам, що дійсно потрібні такі навчальні програми започатковувати, можливо, їх розширювати. Вже у квітні-травні місяці, ми ще достеменно не знаємо, не визначилися з датою, але ми плануємо провести такі навчання в галузі тваринництва, тому що тваринництво можна починати займатися фактично в будь-який період. Але ми, напевно, що зробимо акцент так само на малопоширених видах тваринництва, можливо, торкнемося равликівництва, аквакультури. Це питання ще додатково вивчимо, а те, що стосується рослинництва і крафтової продукції, треба буде поміркувати, як правильно це зробити, щоб і ми не вийшли з часових рамок, скажімо так, і вони зразу стали у нагоді отримані знання і застосовувалися на практиці. Тому що, повторюсь, лютий, січень – це якраз момент підготовки для проведення польових робіт і закупки насіння, посадкового матеріалу. Саме цей час був найбільш вчасний. Можливо, аж на осінь, на четвертий квартал ми заплануємо в рослинництві знову такі ж навчання, але це час покаже. Поки що запитів до нас таких від рослинників не надходило, але ми чекаємо, якщо в людей є, наприклад, якісь пропозиції і запит, то ми готові реагувати. Пані Аліно, ну, власне, про те анкетування, про яке ви згадували, що провели вже під кінець, чи то в процесі дводенного інтенсиву, так 53% опитаних визнали, що краще спілкуватися наживо. Тож, роблю висновок, що цей інтенсив проходив не дистанційно.
А ви все-таки зустрічалися та спілкувалися, так? У нас вони були офлайн навчання, до нас приходили, займалися і приїхали з практики. Це все проходило у нас у спеціалізованому приміщенні, було живе спілкування викладачів і учасників. Але до нас включалися онлайн люди, спікери, які ділилися своїм досвідом в перший день навчання і в другий день навчання. Звичайно, це, як сказати, живе спілкування краще в будь-якому випадку, але онлайн вони також отримали відповіді на ті питання, які виникали в ході доповіді спікера. І 53% все-таки за те, щоб спілкуватися вживу. Більше сприймається інформації. Так, а 83%, дозволю собі уточнити, готові втілювати вже задумане в життя оті знання, котрі отримали на вашому дводенному інтенсиві. І чудово, що ви таки плануєте найближчим часом провести такий інтенсив вже для іншої галузі, зокрема для тваринництва. І, власне, про те, що зараз розвиток малого бізнесу в галузі сільського господарства, він є надважливим, про те, що він потребує певного інформаційного забезпечення, певної інформаційної підтримки, зокрема, від управління економіки Хмельницької міської ради, це зрозуміло, але знаємо, що і фінансову підтримку ви також надаєте. Тобто ви підтримуєте розвиток аграрної сфери у нашій Хмельницькій міській територіальній громаді за декількома напрямками. Будь ласка, ознайомте нашого глядача, якщо він ще не знайомий із тими можливостями, які надає, зокрема, управління економіки Хмельницької міської ради. Так, я хотіла би наголосити на тому, що дійсно це фінансова підтримка Хмельницької міської територіальної громади, тому що з моменту поширення цієї інформації в інтернеті я отримала більше сотні дзвінків з усієї області. Люди переважно сільської місцевості телефонують і цікавляться фінансовою підтримкою за приріст поголів'я корів. І мені щоразу доводиться пояснювати, що ці порядки продумані лише для мешканців територіальної громади. У нас в Хмельницькій міській територіальній громаді з моменту її заснування з 20-го року додалося понад 18 тисяч сільських жителів. Тому я звертаюся в першу чергу до них, щоб вони скористалися напрямком підтримки за приріст поголів'я корів. Це те, що стосується фізичних осіб. І ми передбачили відшкодування, надання цієї фінансової підтримки в розмірі 10 тисяч гривень на корову. Там є свої, скажімо так, вимоги щодо цього порядку утримання. З ним можна ознайомитися на сайті «Купуй Хмельницький» і на сайті Хмельницької міської ради, також зателефонувавши до нас. Два наступних напрямки, про які я би хотіла розказати, це напрямки, які ми передбачили для юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Перший напрямок – це фінансова підтримка сертифікації органічного виробництва, яка передбачає надання часткового відшкодування за органічний сертифікат. Тобто це 50 тисяч гривень або 50% на одного заявника, але незалежно від виду діяльності. Тобто це має бути відповідно харчова промисловість і вирощування сільськогосподарських культур. Наступний напрямок – це фінансова підтримка за вирощування малопоширених культур, що, власне, і ці навчання, вони переплітаються із цим напрямком фінансової підтримки, тому то і люди, які отримали знання на цих навчаннях, можуть вирощувати малопоширені культури і отримувати відповідну компенсацію. 5 тисяч гривень на гектар ми передбачили цим порядком. Так само з переліком документів, усією необхідною інформацією можна ознайомитися на сайті «Купуй Хмельницьке» або на сайті Хмельницької міської ради. Також хотіла би сказати, що ми розробили інформаційні матеріали, які будуть згодом поширені в місті Хмельницькому. Це бікборди, у сільській місцевості будуть розташовані плакати, такі, як ви можете бачити в мене за спиною, і буклети.
Якраз вони йдуть фінансова підтримка аграрного розвитку. Розписано повністю все, що може зацікавити подавачів. Якщо більш детальна інформація, можна телефонувати до нас в управління за телефоном 76 44 26. Ми надамо всю необхідну і вичерпну інформацію. В цілому по термінах хотілося б зазначити, що фізичним особам, які хочуть подавати документи на фінансову підтримку за приріст корів, варто звернутися до нас до 1 жовтня. Юридичним і фізичним особам, які претендують, фізичним особам-підприємцям, які претендують на отримання фінансової підтримки за сертифікацію органічного виробництва, потрібно звернутися до 1 вересня. І за малопоширені культури до 15 жовтня також можуть до нас звернутися з відповідними документами, які ми затвердили. Пані Аліно, щодо, скажімо так, територіальних обмежень, зрозуміло, що це така чудова можливість лише для жителів Хмельницької міської територіальної громади. Це саме місцева програма підтримки, а не державна. А щодо того, хто ж таки може нею скористатися у, скажімо так, ну, цифровому еквіваленті, якщо хочете, на скількох людей розраховано, зокрема, за цими програмами? Заявки, терміни заявки, зрозуміло, до якого числа подати, але чи лімітовані ваші допомога, скажімо, певною цифрою людей, яким ви можете допомогти? Отак. Ми допоможемо всім тим заявникам, які до нас звернуться. Кошти ми передбачили достатньо, тому що перед тим ми провели детальний аналіз. І я можу запевнити всіх подавачів, що кошти будуть. Подавайтеся. Це чудове, власне, зауваження, тому що, можливо, люди спиняються, аби не подати чи то документи, чи то свої, скажімо так, пропозиції через те, що думають, можливо, там обмежені фінанси. Гаразд, я вам дуже дякую. Про державні програми підтримки, які діють для усіх, це вже тема, власне, наступного ефіру. Не будемо вас затримувати. Дуже дякуємо, що долучилися. Дякую вам, на все добре.